Представляю сьогодні спеціальності нашого коледжу. Це такі спеціальності, як геодезія та землеустрій, лісове господарство, садово-паркове господарство, бухгалтерський облік та оподаткування і туризм. Туризм є, можна сказати, спеціальністю в нашому коледжі, яка працює вже останніх 10 років у нас. Ми готуємо фахових молодших спеціалістів за даною спеціальністю. Студенти в нас вивчають туристичне краєзнавство, технологію організації туристичної діяльності, туристичні ресурси нашого Прикарпаття, регіону і взагалі України в цілому. Крім того, студенти мають змогу проходити практики, виробничу практику, технологічну практику в туристичних фірмах нашого регіону, туристичних підприємствах, готелях, туристичних агентствах, які представлені в місті Долині, навіть в Стрию, у Морщині, в Трускавці. Студенти демонструють дуже хороші знання. Студенти також мають можливість поступати на інші спеціальності у сфері туризму, менеджменту, таких університетів, як Короля Данила, які також сьогодні тут представлені, університету Стефаника, також університету нафти і газу. Крім того, також на базі нашого коледжу є ліцей, фізико-технічний ліцей нафти і газу, який ми набираємо учнів в 9 і 8 клас ліцею. Також від з цього року буде в нас працює кафедра заочна лісове господарство від університету Стефаника.